Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Ну що, справді, давайте будемо продовжувати про Рому. Рома так і не змогла виграти цей поєдинок, в якому Артем Довбік забив перший м'яч. Команда Артема пропустила на останніх секундах. Забила команда Руслана Маліновського, ще одного українця, Дженуа. Тому що було дербі українське, а Довбік проти Маліновського. Маліновський вийшов по ходу поєдинку. А от його партнери зрівняли рахунок на 94-й хвилині зустрічі. У підсумку рахунок 1-1. І Ромі знову не вдалося святкувати перемогу. Інші так само спортивні події. Інші футбольні події. Було ще одне протистояння українське, цього разу в Англії. Зустрічалися Борнмут та Челсі. В складі Борнмута виступає українець Ілля Забарний. Він відіграв всю гру, але його команда поступилася. Михайло Мудрик, який захищає кольори Челсі, він не вийшов у цьому поєдинку. Весь всю гру він провів у запасі, але його партнери перемогли. На 86-й хвилині Крістофер Нкунку забив після передачі Джейсона Санчіа. І це цей гол став переможним для Челсі. Ну, а ще цей поєдинок запам'ятався величезною брутальністю на футбольному полі, тому що аж 16 жовтих карток витягнув з кишені арбітр Ентоні Тейлор. І асоціація англійська сказала про те, що обидві команди за недисциплінованість будуть покарані. Ну, а в українській прем'єр-лізі знову ж таки стався хет-трик. Артем Бондаренко, футболіст Шахтаря, забив 3 м'ячі у ворота Карпат. У підсумку його команда перемогла з рахунком 5-2. На 21-й хвилині рахунок відкрив Олександр Зубков. Потім відразу через кілька хвилин Євген Підлепенець рахунок зрівняв. Але далі був бенефіс Артема Бондаренка, який з 4 наступних м'ячів своєї команди забив 3. Ще один гол на рахунку Данила Сікана. У підсумку 5-2. І безперечно, це хороший настрій для Шахтаря, який вже на цьому тижні зіграє свій перший поєдинок у основному раунді Ліги Чемпіонів проти італійської Болоньї. Ну, а на Всесвітній шаховій олімпіаді українці створили сенсацію. Чоловіки перемогли збірну Сполучених Штатів Америки 2,5 очки на 1,5 очки. Це сенсаційний результат, тому що американці є першою у табелі про ранги збірною у світових шахах. Вони посідають першу сходинку рейтингу. Українці натомість є 6-ми. Але українцям вдалося все-таки здобути перемогу. Програв у нас Андрій Волокітін, але дуже вдало виступили Василь Іванчук та Антон Коробов. Це 4-та поспіль перемога українців на турнірі у Будапешті. Раніше збірна України перемогла Туніс, Уругвай та Австралію. У підсумку, знову ж таки, за круговою системою, я вам хочу сказати, що українці мають прекрасний шанс для того, щоб опинитися в призах на цій шаховій олімпіаді, можливо, навіть і перемогти. Це буде величезним успіхом для українського спорту. Ну і ще одна новина, дуже приємна. Срібло у стрибках у висоту, але цього разу не від дівчат. Українець Олег Дорощук виграв срібло у фіналі Діамантової ліги у стрибках в висоту. Спортсмен дебютував на цьому рівні і змагався за золото з чемпіоном минулого року південно-корейцем Вусан Хьоком та олімпійським чемпіоном Токіо італійцем Джанмарко Тамбері. Ну, Тамбері всі знають, безперечно, це суперзірка легкої атлетики. І Дорощук з першої спроби взяв висоту 2 метри 31 сантиметр, але для перемоги цього забракло. Тамбері з третьої спроби стрибнув на 2 метри 34 сантиметри, але Олегу ця планка вже не підкорилася. Ну і що ж, срібло, поступитися Тамбері не страшно, і я впевнений, що олімпійське золото у Олега Дорощука так само, ну, тобто таке, яке є вже у Тамбері, воно ще попереду. Завикаємо Артемом Довбиком. Що ж, народився в Черкасах, нападник колись з Дніпра один. Динамо не підійшов, тому що не розглядали, а підійшов італійський Ромі. Не, дивися, я не так трошки. Я тобі зараз розкажу. Він підійшов Динамо. Він був на перегляді в Динамо, поїхав додому забрати речі. Зовсім молодим. Йому було 16 чи 17 років. Сів на поїзд, їхав на потяг, їхав, поки їхав до Києва, його по дорозі зняли, і він опинився в Дніпрі. Так іноді буває. Це зараз суперзірка. Знаєш, як це як вкрали наречено, а зараз а тоді вкрали футболіста. Або, от по-чесному. Чи він суперзірка футболу? Ну, він, я не можу тобі сказати, що він суперзірка, але він зірка. Тому що він все-таки найкращий побратим чемпіонату Іспанії, українців серед них не було ніколи. Спасибі, Ігор Циганик, завжди в цій порі. Гарного ефіру. Дякую.